на Майдані Незалежності у Києві стріляли цієї ночі близько півночі між особами, які перебувають на Майдані, називають себе учасниками самооборони. Виник конфлікт, який переріс у перестрілку. За даними правоохоронців, поранення з травматичною зброєю дістали четверо. Обставини інциденту з'ясовуються. Центральна рада Майдану заявляє про провокацію. Щойно вночі в районі 3-ї барикади була провокація зі стрільбою. Нападники закривали обличчя балаклавами. По тривозі підняті сотні відігнали нападників, але не виключений новий штурм до ранку.